За даними журналіста Олега Новікова, народного депутата Ярослава Дубневича підозрюють в заволодінні пільговим газом «Нафтогазу» на суму понад 2 мільярда гривень через дві ТЕЦ. Також депутату закидають організацію схем з відмивання коштів. ТЕЦ отримували державний газ за пільговими цінами для того, аби опалювати будинки жителів міст. Проте його використовували для виробництва електроенергії, яку надалі продавали державним підприємствам «Енергоринок» за ринковою ціною. Внаслідок цього прибутковість виробництва електроенергії цих ТЕЦ у деякі періоди перевищувала 100%. Таким чином ТЕЦ отримували надприбутку у сумі понад 3,5 мільярда гривень. Дубневич не з'явився 10 жовтня за викликом та не відповідав на дзвінки детективів. Його захисники також не знають, де він, і не мають з ним зв'язку. Наразі депутата розшукують. НАБУ кваліфікують дії підозрюваного за Кримінальним кодексом України. Іншим фігурантам справи підозру оголосили у січні 2018 року щодо розкрадання на 1,5 мільярда гривень та у серпні 2020 року на понад 730 мільйонів гривень.